Гарна книга може слугувати помічником, наставником. Вона викликає емоції, переживання та хвилювання. Отож, про гарну книгу будемо говорити з письменницею, журналісткою, правозахисницею Ольгою Волинською. Олечка, рада тебе бачити. Вітаю. Я знаю, що ось ця книга була написана нещодавно, так? Ну, я не знаю, може, ти давно її писала, але ось така вона, «Любов за гріш». Ось, є авторка і є її книга, і ми сьогодні про неї поговоримо. І розкажи, будь ласка, чому саме таку цю книгу ти вийшла написати? Можливо, в тебе ще є інші, але ця вийшла, так? Вийшла вперше. Так, так. Ну, написала я цю книгу ще, мабуть, роки 3 тому. Угу. От, книга, і я її написала, це мій перший роман. До цього була збірка віршів, потім оповідань. Якби йшло все так в розвитку, я вирішила, мені захотілося спробувати таку більш форму. І ця книга, власне, про журналістку. Ну, оскільки я про журналістка. Тебе. Ні, це не автобіографічна книга, але, мабуть, якісь атмосферні речі, можливо, якісь характерні, можливо, щось там є, дійсно. Тобто книга розповідає про дівчину, журналістку, молоду, яка ставить собі амбітну ціль провести журналістське розслідування. І це при тому, що всі обставини абсолютно проти неї. Редактор їй не дозволяє, тому що вважає, що їй недостатньо досвіду. Вона працює в команді професійних колег, і в неї немає освіти, вона молода, в неї немає знань і навичок, тим більше вона пережила дуже велику втрату батька і старший редактор, який, я не буду всього розповідати, але, власне, це зав'язка книги, що він категорично забороняє їй проводити розслідування. А це її мрія, це її амбіція, це її побажання. І тут вона отримує анонімного листа і попри волі редактора вирішує провести це розслідування сама. І далі вже затягується... Відбувається такий вир подій, який затягує журналістку, і там ризик. Власне, це детектив. Угу. Я так і подумала, що, мабуть, з детективом так воно, знаєш, почала ти вже розповідати, і от зразу якось собі картинку уявляєш, що, знаєш, так, як вже дивишся перегляд фільму якогось, так? Так, так, дуже візуальний роман. Можливо, тому що якби я працювала на телебаченні і постійно з образами, з картинками. І так склалося, що я... Рукопис відправила на конкурс літературний видавництва «Смолоскип». І він зайняв друге місце. Першого місця не було. І от всі переможці, ну, от, власне, друге місце. Друге отримали. Не всі, другі, треті і лауреати. Ну, тому що, щоб отримати перше місце, саме в цьому конкурсі потрібно, щоб всі члени журі одноголосно мали однозначне враження. Тому це буває вкрай рідко. Я знаю, що це були просто одиниці, але дуже багато українських відомих нині письменників, прозаїків і поетів саме вийшли з цього конкурсу. І, власне, це видавництво «Смолоскип», я дуже йому вдячна, і видало цю книгу як продовження, ну, от, підтримки молодих авторів. Ти знаєш, Олечка, дуже класна обкладинка, так вона солідно виглядає, ця книга. Справді, я тебе вітаю з тим, що ти це зробила. І, бачиш, 3 роки тобі знадобилося, щоб видати. Це складно взагалі? Як зараз видається книга? Ну, насправді, це реально складно. Для початківця, для нерозкрученого автора, можна сказати, майже неможливо видати книгу. Вона має бути або абсолютно якоюсь шедевральною для того, щоб зацікавити видавництво, змусити ризикнути на нове ім'я, або мусить шукати інвестора, або видавати власним коштом. Але, ну, така існує думка, що це не ок видавати кошти. Ну, серед деяких авторів існує думка, що видавати власним коштом свої книги – це щось таке, ну, неправильно. Ну, я з цим не погоджуюсь. Я вважаю, що треба вкладати в свій розвиток, і тут нічого такого немає. Але якщо є можливість, що видавництво зацікавиться, треба спробувати цей ще варіант. Все-таки видавництво зробить це краще, ніж ти сам. Тому що в мене був такий досвід і такий, то видавництво, де працюють професіонали, які дійсно… Редагують вони, так, текст, чи ні? Так, так, вони… В нас була така розмова, що оскільки книга перемогла, то я могла нічого не змінювати взагалі, а могла скористатися, і так би вона вийшла, але могла би скористатися послугами їхнього редактора літературного і коректора. І, звісно, я не думала відмовлятись, тому що це для мене
Ну, чому б ні, так, нехай буде. Я довіряю професіоналам, і якщо це зможе зробити книгу кращою, чому б ні, дійсно. Uh-huh. І я вважаю, що це дійсно зробило книгу кращою. Були внесені якісь рекомендації, я її допрацювала. Не принципово не мінялась ні сюжетна лінія, ні персонажі не змінювалися, не доповнювалися, не викидалися. Але вона стала краще. Я дуже вдячна за якість друку, за ці білосніжні сторінки, твердо вкладені. Олечка, ну покажи цю книгу. Знаєш, хочеться потримати її в руках, подивитися, як вона виглядає. «Любов за гріш» називається. А любов там буде? Там звичайно. Присутня? Бо, знаєш, ми так поговорили, так детектив ніби, а назва? Назва інша. Назва, власне, така з зюминкою, скажімо. Тому що, дійсно, в книзі є любов, ну тому що як же без любові, куди? Але книга не про любов, не про кохання. Книга про любов, як про дівчину з іменем Любов. І Люба – це головна героїня цієї книги. І чому любов за гріш? Чи в глобальному сенсі теж любов відбулася за гріш, то це вже має дізнатися треба почитати. Читач. Так, так. Це добре, що ти не розкрила всі таємниці, що там тоді я. Тоді було б не цікаво. От, власне, завтра, якщо можна, будь ласка, дозволу, буде якраз от перша презентація онлайн. Видавництво «Смолоскіп» її проводить на його сайті, ресурсах, на сторінці у Фейсбук є дальніша інформація о 19-й годині. І якраз от директор видавництва, це відомий український літературознавець Ростислав Семків, буде проводити, модерувати цю презентацію. Я всіх дуже запрошую. От, можливо, хтось сумнівається і послухає, зацікавиться, наприклад, книгою і вирішить для себе її придбати. Скільки екземплярів, скільки примірників? Поки що вийшло небагато примірників, 500, але видавництво ризикує, тому що вони хочуть подивитися, як підуть продажі, чи буде інтерес до книги. Завжди можна її в процесі надрукувати. Угу. Ти знаєш, це такий ризик для всіх, мабуть. І дуже хвилююча така подія, коли ти написав книгу, це одне, а потім, щоб був інтерес і зацікавлення, щоб люди хотіли купувати, читати. А зараз, тим більше, люди не так вже її читають, не так захоплюються книгою, як такою, взагалі. Тобто, це не тільки про когось, окремо якогось автора, а взагалі тенденції. Так. Так, є така тенденція. Хтось слухає аудіокниги, хтось взагалі не читає. Ну, не знаю, я обожнюю читати, і я вважаю, що це людину лише збагачує, її розвиває, дає нові якісь сенси, нові життя, можливість от в різних прожити якесь ще одне життя. Оце дає книга. Так, тому що ми бачимо, ми можемо очима ось те слово, а тим більше, знаєш, відчути слово – це одна справа, так? Можна, звичайно, і на телефоні десь там почитати. Але коли ти торкаєшся до книги, коли ти перегортаєш сторіночки і чуєш той запах, що вона свіжа, вона тільки та будь-який запах книги, то це справді це інше, це зовсім інше. Ти можеш насолодитися процесом, ти можеш читати, часто люди лежачи, сидячи, я не знаю, там, так? Тобто це взагалі добре. Ми довго звикали до цього процесу, коли були в дитинстві, нам з дитинства читали книжечки, так, ми дивились, переглядали малюнки, і це справді робило нас кращими. Вже пройшов час, багато людей зараз з дитинства тільки читають, залишають цю справу. Але хочеться, щоб люди більше дізнавалися саме через книгу. Чи є там у тебе мальовані сторіночки? Чи є, може якийсь художник захотів зобразити головну героїню? Ось як з цим? Чи ти не хотіла ілюструвати книгу? Ілюстрації в книзі немає. Так не було заплановано, в принципі. Вона така дуже, ще раз повторюсь, візуальна. І кожен читач, я думаю, зможе досить так яскраво уявити собі цих персонажів. Тим більше, що атмосфера, яка передана в книзі, вона, мені здається, що читач повірить, що це дійсно так, тому що книгу писала журналістка, яка сама, ну, я сама якби з цього середовища вийшла, і я чудово розумію, як працюють журналісти, чим живуть, і як би могло би це бути, скажімо, у випадку головної героїні. Угу. От. Тому це без ілюстрації. Але обкладинку робила, знову ж таки, дизайнерка видавництва. Я дуже вдячна. Було кілька варіантів, але от цей варіант мені більше всього сподобався.
лаконічний, стриманий, дуже такий, знаєш, в твій стиль. От, мені здається, що ти так, це Оля, зразу бачиш, твій почерк прослідковується. А ти от зараз вже вийшла на такий досить непоганий рівень, так? Якщо вже це роман, то як ти далі збираєшся продовжувати, чи ти подивишся, як все піде, чи як в тебе? Ну, це така штука, як, не знаю, от в мене було з попередньою книгою, коли вийшла книга оповідань, в мене відкрилось друге дихання, з'явилися сили, і я написала роман. Ну, поки чекали видавництво, тому що книга перемогла ще в 2019 році, тобто знадобилося якийсь час, щоб її видати. За цей час я теж писала, у мене там вийшла, що не вийшла, а точніше написана, рукопис є однієї повісті, і я спробувала дитячі казки писати, і дитячі вірші, тобто це не, я думаю, що цей процес не припиниться в будь-якому разі, і я дуже би хотіла продовжувати саме в формі такі, ну, в великому форматі, такої форми, як роману, працювати. От, мені це цікаво, це дуже так конструкторськи якось виглядає, ти конструюєш книгу як, ну, як великий конструктор. Це цікаво. От, це дуже такий захопливий процес. І мені здається, що далі має бути тільки цікавіше. Оль, а як ти пишеш? В тебе приходить до тебе щось? Чи ти просто собі залишаєш трохи часу для написання книги? Чи ти десь там можеш їхати, наприклад, в транспорті, і книга, ось вона, ось якийсь там епізод з'явився, і ти його треба ж записати зразу, я не знаю, продумати. Як ти пишеш? Цю книгу я писала, ще працювала на телеканалі, власним кореспондентом телеканалу національного, і в мене було дуже мало часу, відверто. І я писала її, як і тільки не писала, і вночі, і між зйомками писала в машині, і в літаку я її писала, і в відрядженнях якихось, і в аеропортах я її точно писала. І коли якась думка, то треба обов'язково її вписати або в телефон, там, або в блокнот, там, що під рукою. От, просто вже була зрозуміла канва, і нанизувалися вже події на неї. В принципі, це такий був процес. І ще було таке відчуття, що я хотіла саме про журналістику, тому що я відчувала, що я буду переходити в інший сектор. Я зараз працюю в правозахисній сфері, от, хоча журналістику не залишаю як таку. І хотілося зафіксувати те, що я не кажу, що це якісь автобіографічні речі, в жодному разі там не зображені реальні люди, там колеги, а це якісь більш такі збірні образи, якісь такі часом кумедні ситуації, і хотілося це запам'ятати. Тому що я розуміла, що чекає в мене вже щось зовсім інше. Ну, тобто ти не боялася, що скажуть, ага, Оля, так, ми прочитали, ми тепер все знаємо. Скажуть, так? Ну, ти ж ними вже не працюєш. Я жартую, я не знаю, що скажуть. Просто думаю, що... Ну, насправді це так. Це жарти, тому що кожен письменник має право написати так, як йому хочеться, і зробити прототип з будь-якої людини, навіть з тією, з якою доводилось працювати, і нічого страшного. Тобто це допускається, це нормально. З приводу спілки от письменників, як взагалі ти ставишся до таких організацій, чи не хотілося б тобі теж взяти участь у цьому товаристві, там, писати щось, можливо, вони допомагають молодим талантам? Я не знаю, чесно кажучи, не думала про це, тому що я знаю, що до спілки приймають, якщо є дві книги, а ну, в мене є вже, виходить, три, але не ставила собі таку мету, не знаю, чи підтримують. Можливо, треба подумати про це. В будь-якому разі підтримують те, що є якісним, те, що є цікавим. От. А це, в першу чергу, робота, і робота колосальна, дійсно. Ну, тобто, це може бути. Тобто, якщо тобі... Але багато хто говорить, що насправді спілка може бути поштовхом для когось, так, а комусь вона не так вже і потрібна в житті. Тобто, можна видавати свої роботи і так.
Мені здається, що набагато важливіше просто розвиватися і спілкуватися з іншими авторами, і вчитися постійно. Цьому теж є де вчитись. Я маю на увазі більш досвідчених письменників, відвідувати якісь літературні курси. Я би дуже хотіла, тому що я цю книгу писала інтуїтивно, я не вчилась ніде, як писати романи. І чи... А що є в нас в Україні? Є курси, є можливість вчитися в сучасних, успішних українських письменників. Угу. І є чому у них повчитися насправді. Є літцентр, наскільки я знаю, і теж видавництво «Смолоскип» також проводить і дотичне до таких навчань. Тому і мені здається, що... Що будь це? Ласка, а чому б ні, так? Чому треба б ні? Так. Обрати просто час. Ну, можливо, так. Там будуть такі умови, які підійдуть і тобі, так, і обереш, і будеш це робити. Зупинитись дуже часто люди не можуть. Зупинитись, пишуть, так само, як і пишуть картини, так само і роботу. І знайти той кінцеву точку поставити, крапочку. Це складно. Тобі було складно, чи ти вже знала, що точно ставиш? Ой, я перфекціоніст, мені завжди хотілося себе скрутити, я вічно сумнівалася в собі, в тому, чи це варто писати, чи це буде цікаво комусь, це вічні сумніви. Я думаю, що це будь-якого автора, і це нормально. А просто я знаходила собі щоразу ці сили знову повертатися, і мені вже якийсь момент навіть здавалося, що вже я не маю права навіть перед цими персонажами, героями здатися і не дописати її. От, я вже себе заставляла, мене не несло. На жаль, мене не несе. Мені б хотілося, щоб мене так сильно понесло, і я потім мала з чого скорочувати. А я більше такими міліметровими, такими вивіреними кроками рухаюся, і так от дуже повільно. Але і... потім вже... Все, ти скинула вже з себе, так? Камінь спав, ти вже зрозуміла, що ти написала, фух. Все сталося. Так. Кому першому довелось прочитати? Кому ти дала взагалі? На рецензію? Першому чоловіку. Чоловіку? Угу. Йому сподобалось? Так, йому сподобалося, він давав свої рекомендації, що б він порадив, деякі моменти я врахувала. Угу. Олечка, тепер для тих, хто хоче написати щось цікаве, щось, можливо, в когось думки є, а люди просто хвилюються, переживають, але, можливо, твоїм прикладом вони зараз ось так скористаються і теж видадуть книжку. Я хочу сказати, що якщо людина відчуває потяг до написання книги, написання оповідання, віршів, взагалі до створення роботи зі словом, обов'язково треба це робити. І не боятися, тому що ці сумніви, вони дуже природні, що не вийде, що це якось бездарно. Над нами завжди стоїть такий критик, який розповідає, що ти робиш, що ти собі думаєш. Ти хоч розумієш, що це все якась нісенітниця, що нормальні люди будуть читати, скажуть, вона просто з'їхала з глузду, і що вона тут написала, і навіть далі другої сторінки. І це може довести тебе до якогось безумства. Насправді треба цього критика затикати, сідати собі і працювати. Бо я так думаю, що до кінцевої мети, до видання книги, до якихось результатів саме доходять ті, які працюють, які не здаються і не слухають цього дідогана-критигана, який буде тебе критикувати безкінечно. Можливо, знайдуться і живі люди, які тобі скажуть, що це не потрібно робити. От, але не треба нікого слухати, треба йти до своєї мети. І от як у мене, власне, героїня цього роману пішла і врешті отримала результат, так і я бажаю всім, хто пише, хороших результатів, хороших цікавих книг і обов'язково виданих книг і прочитаних книг. Так, Олечка, я тобі дуже дякую. Справді, така тендітна, така маленька дівчина, але така сильна. Знаєш, завжди дивувалася. Я знаю, що ти все це зробиш. Всі мрії, які в тебе були, поки що ти так дуже такими широкими кроками йдеш вперед, і хочеться побажати тобі здійснення усіх задумів, які в тебе є, а ти дуже багатогранна, дуже багато над чим працюєш, і нехай все справджується. Дякую. Талановита людина, вона повинна себе розвивати завжди. Тому нехай все буде добре, будемо чекати, будемо раді бачити ще тебе, можливо, з іншою книгою у нашій студії. А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.